торкнутися теми власне персональних санкцій. Наскільки зараз російські олігархи, ось ці так звані російська еліта, відчуває на собі наслідки війни і наслідки того, що їхній очільник Кремля розв'язав війну, і наскільки вони відчувають спорожнення гаманця, скажімо так? Ну от якраз олігархи – це ті, хто найбільше відчули діяльність від санкцій, тому що їхні рахунки закриті, їм можна тільки 20 тисяч фунтів знімати з особистих рахунків в тиждень. Ну, нам би їхні проблеми, да, по 20 тисяч в тиждень. Але між тим для них це дійсно є проблемними. Їхні активи заморожують, мало того, там через суди колись вони можуть стати частиною репарацій для України. От, але це не буде швидко, зрозуміло. То олігархи, ми бачимо по Абрамовичу, наприклад, вони намагаються оминути санкції, вони навіть хочуть судитись, вони хочуть доводити, що вони білі, пухнасті, люблять Україну. От, і у нас там лобістом Абрамовича навіть є Арахамія, да, і ми можемо тільки здогадуватися, ми свічкою не стояли, але ми можемо здогадуватися, що це не безкоштовно для Арахамії. От, і по тому ж Абрамовичу ми бачимо, що їм боляче. Якщо пенсіонери їхні, наприклад, це не відчули, вони навіть з 1 червня піднімають, з 1 липня вони піднімають на 10% пенсії в Росії. Це такий знаковий ход. От Путін, типа, цим самим показує, що санкції на нього не вплинули. Ну і вони ще поки що мало і вплинули. Якщо ну от я чув від експерта, Лана Зеркаль говорила, що десь просяде на 30% їхній імпорт нафти, але поки що цього не видно. Це може до кінця року десь відбудеться. Поки що вони продають більше. От минулого року вони на 104 мільярда тільки нафти в Європу продали, то цього року за 5 місяців, от включно з травнем, на 45. Тобто сума не менша, ніж в минулому році, вони набрали за той же період. Тобто нічого не просіло в них. Інша справа, що у них страшенний профіцит від того, що ну, гроші їм надходять за газ і нафту, а продавати їм не продають нічого, і то у них, як в Радянському Союзі, гроші є, тратить нікуди. Але між тим, тобто можемо сказати, що по олігархам санкції вдарили, по простим росіянам поки що, ну, з глубинки, який ходив в дерев'яний сортир, ходив як раніше, так і тепер, то на ньому ніяк це не сказалось.